Дивіться, моя пропозиція. Сьогодні я чекаю, я думаю, що з'явиться вилості. Ми ж цивілізовані люди. Домовленості будемо виконувати. Я, вони, всі 300 днів. Я хочу виступити, можна сказати, як суддею, щоб пройшло все без скандалу, без клопоту і цивілізовано. Повірте, знаю ту сторону і говорю так, як спілкуючись з прихожанами. Там питання тільки стоїть в одному, в одній людині, в нас стоїть. Було багато проведено зустрічей з ним, щоб він перейшов ПЦУ. І це були депутати. Ми його запрошували сюди, прохали, але, на жаль, цього не сталося. Я не є людина, яка дуже віруюча. Вірю в справедливість. Вірю, що так воно повинно бути. Сьогодні я буду пропонувати всім сторонам, дві сторони, щоб підписати протокол зібрання, і ми його повинні виконати. Що ми за чим робимо? Це питання стоїть передачі храму і цінності, інвентаризації цього народу. Але, на жаль, тієї сторони немає. Значить, можливо, вони з'являться. Я у кого які думки або заперечення те, що я. Відмінка з вами уповноважено очолити ревізійну комісію. Ми до вас прийшли з однією метою. Ми домовлялися публічно, це все зафіксовано минулого разу, що ви, як місцева влада, надаєте від міської ради уповноважену особу, яка буде також присутня при роботі комісії. Значить, тут юрист знаходиться, ми вже, можна сказати, і на вихідних присвятили ці справи, тому що розуміємо, наскільки воно має значення. Значить, перше, відділ культури сьогодні, всі артефакти, які знаходяться, вони передаються в музей. Правильно я кажу, Ярослав? Значить, та ікона, я думаю, що вона в іконостасі десь зморована, але вона знаходиться окремо. Це Микола Чудотворця, так. Тобто ми всі артефакти передаємо музей. Значить, Ярослав, ви повинні написати акти при його передачі, передати музей хранительниці, зберігачів цінності. Добре? Так. На сьогодні мною підготовлено, лише залишилось погодити, хто буде входити до складу цієї ревізійної комісії. Значить, ми плануємо так, оскільки відповідно до закону України про свободу совісті та релігійні організації, в принципі, то органи місцевого самоврядування можуть приймати участь в їх житті, але ми не можемо нав'язувати вам свої розпорядження, свої думки і так далі. Тому ми чекаємо від обох сторін, з вашої сторони, щоб це були певні клопотання, прохання щодо створення групи з інвентаризації із тими представниками, яких ви визначите і яких ви порекомендуєте. На підставі цього буде проєкт розпорядження, я підготував про утворення робочої групи з метою забезпечення збереження культових цінностей та майна Благовіщенської релігійної громади в місті Лохвиця. Я думаю, Благовіщенської релігійної громади в місті Лохвиця я нікого не обідив, тому що вона і по-старому так звучала, і по-новому так звучить, але там є певні відмінності. Я універсально написав утворити робочу групу з інвентаризації культових цінностей та майна, що знаходяться в Благовіщенському храмі за адресою Полтавська область, місто Лохвиця, вулиця Шевченка, 1 він у нас, да, йде? Да, у складі. От склад, я думаю, що це повинні визначити сторони, як одна, так і інша сторона. Та сторона дасть.
до нас взагалі не буде жодних перепон до того, кого ви призначите. Ми не хочемо, я вибачаюся, я вас переб'ю. Ми не повинні когось призначати, тому що це не є пряма компетенція голови. Членів комісії. Ви, будь ласка, порекомендуйте. Ви зверніться і порекомендуйте, кого ви вважаєте за потрібне, тих міський голова в розпорядження включить. Дивіться, ви можете сміливо включати це розпорядження повністю на склад ревізійної комісії, призначені нашими зборами. Це офіційні особи. Це офіційні особи, ми ж не хочемо виходити за межі своїх компетенцій. Без питань. Їм треба чекаємо від другої сторони, так ж вони зараз принесуть, повинні були принести список людей, яких я також включаю в розпорядження. Але вони будуть за згодою, тому що вказувати я їм не маю права. Віктор Іванович, у нас тут теж є своє бачення, ми з колегами його обговорили перед тим, як до вас зайти. Дивіться, на сьогоднішній день наша релігійна громада, яка є офіційно зареєстрованою, вона містить склад засновників, як ви знаєте, це є в реєстрі, ті особи, які були колись, ще в УПЦ. Таким чином, згідно чинного законодавства, ці особи сьогодні вважаються членами нашої релігійної громади ПЦУ. Воно так в реєстрі є, тобто це абсолютно легітимні для нас люди. Тому наше прохання, ми хочемо діяти виключно в межах закону і пропонуємо включити до складу цієї ревізійної комісії виключно людей з цього складу. Я їх зачитаю, щоб ви знали, хто там. Там є отець Михаїл, там є заслабці. Тобто ми абсолютно даємо компромісне рішення. Ми не пропонуємо якихось людей з вулиці. Це одні ті самі люди, які є там, які зараз ми вважаємо їх повноважними. І ми готові з ними разом давайте їх вже, вони повинні принести подання, я їх просив. На основі цього подання я пишу розпорядження. Я ж не можу просто дати розпорядження. Просто так, що мені здумалося, до громадської організації. Вони повинні подання дати і від вас. Він на основі цього буде розпорядження. Тепер я хотів би, щоб ми, дивіться, давайте ми напишемо, немає другої сторони, нема ж кому підписувати. Наберіть, може, Заславця чи Михайло, хто то Заславця не буде, по-моєму, я наскільки знаю. Заславця відряджені, так. І Заславець не є відповідальною особою. Ні, я образу можу, щоб його набрати, де та сторона, чого вони не треба... Михайла. А наберіть, будь ласка, Михайло. А що тут, чому можна? Наберіть, хлопці. Я бачив, що вони там закрили фільточку, зібрали дітей. Ні, дивіться, я теж знаю, бо трошки займався. Значить, все повинно пройти. Значить, без виносу всіх артефактів, без виносу щонебудь звідти із собору, так було домовлено. Віктор Іванович, ми з самого початку задекларували те, що ми зацікавлені тільки в мирній передачі і ні в жодному разі не загострення з нашого боку. Ви бачите, які люди сидять, ви знаєте всі нашу репутацію кожного. Ми не будемо загострювати ситуацію. Але ми хочемо сьогодні чітко зазначити і просто, щоб це було зафіксовано. На сьогодні, згідно чинного законодавства, саме Людмила громада Ровищенська ПЦУ є чинною, вона зареєстрована державою. А тому ми хочемо мати сьогодні справу з такими ж людьми, уповноваженими з того боку. Якщо нас звинувачили в тому, хто що з нами не погоджується, нас не визнають, то ми хочемо розуміти, хто нас не визнає. Це їхнє право. Я ж ні, так я з ними не спілкуюся. Можна я завершу? Для релігійної громади, яка уповноважена зборами, дуже важливо розуміти повноваження тих людей, які з нами не згодні. Хто вони? В якій якості вони з нами не згодні? Згідно чинного законодавства, вони сьогодні не є релігійною громадою. От оці 10 людей, так, ми визнаємо, це ті люди, які дійсно сьогодні повноважні на перемовини з нами, на роботу з нами. Але якщо це є чиста ініціатива громадянина Заславця, який являє собою кого? Громадянина Заславця з нами тут немає, і я не думаю, що я не думаю. Він тут був і він надавав, він же тут, ви ж бачили, він тут був їхнім. Так би мовити, хедлайнером. Просто ми сьогодні хочемо, щоб всі розуміли і ставилися до цього відповідно. Ми нічого, окрім того, що передбачено законодавством, не вимагаємо. Стосовно майнових документів, стосовно того, що ми обіцяли віддати приміщення, ми від цього абсолютно не відмовляємося. Але
якщо сьогодні читати статут, яким на основі якого ми діємо, от оці люди і наша релігійна громада, вона ж керується у своїй роботі статутом. Там записано, що питання передачі майна – це чисті повноваження парафіяльних зборів. І ми, як оці люди, які тут є, ми ще раз обіцяємо, що ми будемо прохати наші збори, які зберуться наступні, про те, щоб дійсно передати це приміщення тим людям, які хочуть його взяти. Але для цього, щоб це зробити, ми маємо зайти в храм, побачити документи, побачити цінності, отримати всі правоустановчі документи, які є на те майно, і потім уже говорити про його долю, винісши це питання на загальну збору. Він буде радитися одразу через день. Добрий день. Вже почали проводити були наше засідання, до нас під'єдналися. Ті питання, які ми напрацювали, я зараз вам на загал розповім. Я не знаю, згодні ви будете з ними чи ні, ви були відсутні, але враховуючи попередні домовленості, питання, що стосується майна, враховуючи попередні домовленості, були вже напрацьовані певні питання, зокрема щодо інвентаризації цього майна. Як була домовленість попередня на минулому тижні, коли ми всі збиралися, стояло питання в тому, що буде комісія з інвентаризації, до якої мають війти представники обох сторін. Оскільки там є у вас певні нюанси щодо тієї комісії, яка загальними зборами створена, ми йдемо вам на зустріч. І оскільки місцева влада хоч і не має права втручатися в релігійні питання, але враховуючи вимогу Закону України про свободу совісті та релігійні організації, за вашою згодою і вашим проханням ми можемо брати участь в житті релігійної громади, в зв'язку з чим міський голова може своїм розпорядженням створити робочу групу з інвентаризації матеріальних цінностей Благовіщенської громади за участю обох сторін, але за вашою згодою, за вашим зверненням. Ми говорили тільки, що з однією сторін у них вже створена комісія з інвентаризації їхніми загальними зборами, і вони звернуться до нас із листом, вже звернулися до нас із листом щодо включення до цієї комісії з ревізії інвентаризації певних осіб, кількості от 5 чоловік мені лист надійшов. Я думаю, якщо і з вашої сторони надійде лист щодо тих представників, яких ви хочете бачити в комісії з інвентаризації, хоча питання виносилось те, що бажано, щоб це були ті особи, які відповідно до, зараз секундочку, відповідно до витягу з єдиного державного реєстру є засновниками, я думаю, ви їх всі знаєте, засновники в нас, я можу зачитати, якщо хто не знає. Зачитати, так? Да? Ольшанська Ганна Федорівна, Лемешко Сергій Миколайович, Черв'як Володимир Данилович, Остапенко Тамара Миколаївна, Заславець Валентина Григорівна, Вовк Тетяна Петрівна, Семенова Віра Павлівна, Товстяк Михайло Федорович, Кривошея Анатолій Олексійович і Заславець Оксана Григорівна. Це ті засновники, яких подавали ви, коли засновували дану релігійну громаду. І таке прохання, якщо можна, щоб до ревізійної комісії війшли люди з числа цих засновників. Він не хранив нічого. Я все хранив 10 років. Який має причетність до того? Ваші зауваження будуть враховані. Я сам їх хранив і я сам їх передаю. Все. Я можу, хай зробить комісію влада і музей і все. Я сам їх передав, лично їх. Все, я вас почув. Він не причетний до нічого. Я вас почув, я зрозумів. Значить, до цієї комісії отець Всеволод входити не буде, оскільки він не має відношення до цього майна, я думаю, ви не обійдеться. Ви не заперечуєте. Все добре, ми вас почули.
Для того і ведеться діалог. Якщо буде хоче, так і включаємо це. І давайте я сьогодні ще зустріч, все буде під протоколом. І хотів би, щоб ми працювали кроки і всі дотрималися угоди, яку ми сьогодні підпишемо. Так як ми говорили, говорять наші кроки, ті, що ми тільки що поговорили. Перше, друге, третє, четверте. Значить, перша інвентаризація, друге. Так, так. Інвентаризація майна буде проведена. Питань по інвентаризації. Знову питання виникає. Так, слухай. Я як настоятель, бачите, я давав і поліцію таку бумажку. І якщо взяти по церковних канонах, настоятеля знімає хто? Єпіскоп, єпіскоп поставляє. Ви мене всі зняли на територіальній громаді з настоятеля. І це все беззаконно і гріховно навіть. А чому ви так вважаєте? По статуту нашої української православної. Чому ви вважаєте, що ми вас зняли з настоятеля? Де так написано, що зняли з настоятеля. Написали, все, ЗМІ пишуть, що я вже не керівник. Ви знаєте, це питання може трошки не до мене, я до ЗМІ не маю ніякого відношення. Тут поки що питання стоїть зараз, я так розумію, перше, як ми наголосили, інвентаризація. І так, і далі я говорю, інвентаризацію ніхто ніколи не буде проводити. Ми вирішили, прихожани, до кінця стояти. Тому що, звичайно, я після тих перемовин, які були тут, я прийшов, все розповів нашим прихожанам. Вони три дня зі сльозами моляться і плачуть. І сказали, батюшка, ми нічого не передаємо. Це все є наше і законно. Ми 25 років з любов'ю, з душею все творили і робили для блага нашої Благовіщенської церкви. Як так можна підробити всі документи, зареєструвати нас, ліквідати повністю з Благовіщенської церкви? У вас є релігійна громада ПЦУ, є у вас храм, у вас є земля, будь ласка, будуйте, стройте, а дайте нам по Конституції молитися, як подобається. Я зрозумів, ті питання, які на минулому тижні були напрацьовані і розглядалися, вже на сьогоднішній день не актуально. Я далі скажу. Я говорю далі. Так, як ви там домовлялись, казали, церкву опечатаємо і викинули в Фейсбук, що тільки зробиться інвентаризація майна, і зразу ключі передаються їм. Як? Ключі передаються їм. Тут були певні домовленості, ми бачилися, може ви так, що, а вони написали, що, а далі домовленості буде, що опечатаємо храм, передаємо ключі меру, аж до рішення суду. Що? Так що ви зразу опублікували. На минулому тижні, я вибачаюся, я на минулому тижні спілкувався з вашим представником у п'ятницю, буквально вже в кінці тижня, з Анатолієм Петровичем я спілкувався особисто. Ставало питання на тому, що були попередні домовленості щодо певних приміщень, передачі вам. Певних приміщень, так, ви розумієте, про які говориться, там Гудзюрина і капличка. То була така позиція буквально в п'ятницю, бо я допізна робив ці документи, працював над ними, з якими я зараз вийшов до вас, але розумію, вони зараз не потрібні вже. То в п'ятницю, вже в другій половині дня, була розмова, що так, ключі будуть віддані відділу культури нашому і потім передані реорганізованій громаді цій, після того, як буде підписаний договір про наміри, про те, що вони беруть на себе обов'язок передати ці приміщення, оскільки за один день їх передати неможливо. Була розмова, тоді це я особисто говорив, тобто підписується договір про наміри, що це в найкоротший термін розпочнеться робота і в найкоротший термін ці приміщення будуть законним шляхом передані, тому що щоб їх передати, необхідно збирати збори прихожан. То була така позиція в п'ятницю, буквально у другій половині дня. Я над цією позицією працював. На даний момент я розумію, що... Хоча знову таки, ключі, так і була розмова. Ключі віддаються відділ культури Лохвицької міської ради. Потім підписується договір з вами, мабуть.
про те, що вам ці приміщення будуть надані офіційно трохи пізніше, а на даний момент то й зафіксується сама умова ця. І все, якби там питань не мало бути. Ну, ми, прихожани, приїхали, вони не згодні з нічим. Все, тільки їхні здання і все. Скажіть, будь ласка, яка необхідність, по якій причині ми повинні віддати наш храм? Ми туди ходимо, лично я, матушка, батюшка, ми лазили на ліса, ми мазали, ми робили, ми все організовували, а тепер хто мене спитав, хто мене? Діяльність релігійних громад, їхнє майно, яке не належить і не є комунальним. Але на даному етапі склалась така ситуація, ну ми бачимо протистояння, так? Міська влада все-таки зобов'язана, хочемо ми це чи не хочемо, займати позицію закону. На сьогоднішній день є документи, є зміни до діючих документів, які набрали законну силу і мають юридичну силу. Хто це хоче, хто це не хоче, але на сьогоднішній день це така реалія. В мене є зараз на даний момент виклик з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, виписка також є, щодо проведення зміни до документів. І хочемо ми чи не хочемо, а вимоги цих документів ми повинні виконувати. Ви розумієте? Яким шляхом ці документи прийняті, виготовлені, тобто це не наша компетенція. Як воно відбулося, ми на це вплив ніякий не маємо. Я ще раз вам наголошую, як і сказав, ми просто хочемо чи не хочемо, але зобов'язані виконувати рішення органів, яке набрало юридичну силу. Наш Ігпільська не може поставляти вам депутата або президента. Ви згодні, так? Ви згодні зі мною? Я згоден, але чому я сьогодні стою тут і виступаю перед вами, тому що на минулому тижні було спільне засідання, на якому напрацьовані були певні кроки. Я просто по тих кроках, які були напрацьовані у п'ятницю, по-моєму, чи четвер, на минулому тижні, я просто провів певну роботу. Підготував певні документи. В зв'язку з чим це пов'язано? Ми не думаємо, що там міська влада прямо хоче зараз піти там когось кудись викинути. Ми збиралися, ми поговорили, ми вирішили, як будто ми будемо отак діяти. І ваша сторона була, і інша сторона була. І от іменно по цих діях я зробив документи. Якщо зараз вони не потрібні, це ж таке. Ні, дивіться, справа тому, що церква – це у Бога люди віруючі, церква. І справа тому, що просто люди не приходили і свою думку не говорили. А зараз декілька днів пройшло, і люди сказали, що ми не згодні віддавати свій храм. Ну, кому віддавати храм? Кому віддавати? Справа тому, що це, ви поміть, що, скажіночка, вона ходила, і батьки ходили, і діти ходять в церкву Божу. І поміть, що Господь, якщо ви знаєте, Господь, Отець любви, тобто це любов. Тобто це спокійствие, мир, согласие, ніякого насилля. Тобто, і якщо ці люди сповідують Бога, як може прийти і виграти з храму когось, розумієте? І якщо ці люди Бога сповідують? Пойміть, будь ласка, Ви хоча б раз знаєте хоча б таку причину, примір, що прийшли каби наші представителі нашої церкви і когось вигнали з храму. Замки зрізали. Хоча б раз такої є, так і хоча б один примір. Скажіть, будь ласка, є примір? Нема такого примера. Ці люди представлять цієї церкви, вони замки зрізають. І ну, і тут розуміємо. Це... про те, що законність чи незаконність будь-якого права
зараз, на даний момент, жодного оскарження, прийнятого рішення і зареєстрованого статуту немає. Тобто всі ми тут присутні є. Ревізійна комісія уповноважена зборами, які відбулися 4 червня. Ми уповноважені зборами. Наш статут передбачає нашу діяльність, і ми йдемо чітко в законодавчому полі і чітко в межах цього статуту. Сьогодні ви, як віряни УПЦ, на жаль, не змогли провести жодних зборів. І сьогодні, попри те, що ми вас публічно запрошували, як ми бачимо, отець Михаїл, він чітко дивиться Фейсбук і вже щось побачив, навіть те, що я не писала, але він побачив. Но запрошення на збори він не побачив. Але суть не в тім. Суть в тім, що сьогодні ми не бачимо рішення ваших зборів, а тобто, ким уповноважені ви сьогодні вести розмову з нашою громадою. Тому що пропоную я? Діяти в межах чітко закону. Зараз ми йдемо до вашого храму. Ми не будемо зрізати замки, ми не будемо ламати ваші двері, ми навіть не будемо переступати поріг вашого храму. Ми зафіксуємо те, що ви нам відмовили в доступі до ревізії. І все, далі продовжимо юридичні дії, як це визначено законом. Те, що ви говорите, не заборонена УПЦ на сьогодні, так, вона не заборонена. Але те, що на сьогодні вже тисячі парафій перейшли в лоно автокефальної української церкви, єдиної української канонічної церкви на сьогодні, це факт. І те, що на сьогодні ви розказуєте, ну багато людей просто не цікавиться цим, що ми не російська церква, ми не те, не се. Ви сьогодні статутом своїм УПЦ пов'язані з матір'ю, з Вселенським патріархом через Руську православну церкву. Це факт. Все. Давайте ми не будемо зараз заходити в демагогію. Ми ж домовлялися, ми своє повністю свою сторону виконали. Ми вас не ображали, ми ніде нічого не писали. Отець Михайло, я навіть не знаю, про що ви говорите, була виставлена повністю наша зустріч, щоб люди бачили. Так само, як буде виставлена зустріч ця. А тому я просто хочу припинити зараз будь-які оці демагогічні спори. Всі разом. Ви хочете, йдете, оскаржуєте ваше законне право. Ми діємо згідно чинного законодавства, так і діяли всі парафії до нас. На цьому все. Дякую вам. І я думаю, ревізійна комісія іде зараз до храму. Прошу. Можна коротенько свою думку висловити? Можна я вам слово скажу? Отець Михайло, чому ви не дотримуєтесь слова? Ні, добре, бачите, я нормально сказала. Ви ще слухалися, я ганьби, будь ласка. Фіксація на нагрудну подіканеру згідно статті 40 закону України про поліцію. Так що прошу звернути на це увагу і не вчиняти ніяких протиправних дій. Дякую. Слухаємося. Святі отці, так як порушено було наша публічна домовленість, дана привісимо на камеру
в четвер. Ми бачимо, що ви влаштували, попри вашу обіцянку не робити це молитовне стояння. Ми для спокою нашої громади не будемо зараз ні проводити ніяку інвентаризацію, заходити на територію храму, тому що ви порушили. Цей факт ми зараз відобразимо в акті про наш недопуск. Ми нічого не порушили. Ви написали зовсім. Ви багато пишете, дуже багато ви пишете, багато неправди пишете. Все коє грязі лєте на православне. Ви молода і так стидно на нас, на стариків, не обращати внимання. Я член ревізійної комісії, як голова, уповноважена цими зборами, зараз ми будемо написати заяву до поліції. Ну, ми її напишемо у вас, правильно? Так. Все. Ви дуже будете старенька, і дасть Бог, що і вас будуть вигонять з вашої хати, так як ви нас із вашої хати. Будь ласка, камеру, секундочку. Так, оцей храм переданий був у 1990 році, перед День Незалежності України. І від 90-го року, вже 91-й, 4-й, 3-й, 4-й рік, ось він відновлюється. Зафіксовано Борисом Павловичем Левченком. Ось таким він був. Оце така була дзвіниця. Оцей купол надбудований був, я якраз повернувся із Петербургу. Ми серед ночі йшли з чоловіком, годин 3 з потягу приїхали. І кажу: Володя, так барабан стоїть під купол уже. І це було в серпні, якраз після путчу. Ми якраз нам, до речі, народ, який зараз ми називаємо кацапами, тоді був здатний на Майдани. У нас ще в Україні майданів не було. І ще я хотіла показати оцю нашу сімейну родинну святиню. Оця родинна святиня, є ролик Лохвиця, Аліна Алєєва, Яніна Алєєва потурбувалася, щоб він був. Так оця краєчка бабушки на моїй бабусі, оця краєчка там є. І ще. Оцей храм ходила моя прабабуся іще. Ось вона, Полецька Лукерія Андріївна. Вона неї вже відійшла до Господа у віці 29 років. Словом, крок за кроком, оце ми робимо крок вперед. І ми. Навіть по цьому процесі мирно. Христос – це любов. Дивіться, знаєте, сказав, що по ділам, як узнаєте їх, подивіться на наші діла, подивіться, ми що когось обливаємо, б'ємо, підіжіть, Христос є любов. Тобто, поїміть, що таке любов? Тобто, це всяке добро, це понімання, це уваження. Тобто, з нашого боку, ви бачите, є у вас хоча б один претензія, ну, до мене лічно є, у вас є претензія до мене. Чому мене можете укорити лічно мене? Чим мати мати? Чому? Оце, Міхал, підіжіть, по ділам, іменно по ділам, розумієте? Тобто, що так важливо дивитися в сторону Росії? Подивіться на нашу сторону, подивіться, подивіться в сторону Господа. Що, чому учить Господь, а не... Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Я Богородице, сила Твоєго молоді недостойні, паче бути не буде, стояла моя очі. Слави нас ізбавило то ліків є, то безуться крові пронення свободи. Так, а ти брат, навіщо ви тоді вбиваєте клин ненависті між долучанами? Навіщо вбиваєте? Навіщо? Їх треба. Дякую. Ліза Григорівна, ми знаходимося перед відділом поліції в місті Лохвиці. Скажіть, будь ласка, що відбулося і що ви тут дійсно робите? Ну, це чергова серія нашої Санта-Барбари, як виявилося, так хочуть її бачити ті люди, які
сьогодні хочуть до кінця стояти за інтереси Московської церкви в Україні, не дивлячись на те, що 10-й рік війна і що наші хлопці гинуть. А тому ми проходимо поетапно всі, так би мовити, кроки для того, щоб на території нашої громади більше ніколи не було ніякого духовного впливу Московицької церкви. Сьогодні, як ви всі бачили, ви ж висвітлюєте все це, ми пишемо у Фейсбуці, мала відбутися, приступити до роботи ревізійна комісія для опису майна Благовіщенської громади. Нам про це було дане слово, публічно воно було заявлене, всі можуть побачити. Ми зі свого боку були повністю готові до конструктиву, але як і очікували ми сьогодні, як чинить Москва кругом, яка хоче тільки клопоту, так сьогодні вчинила Москва і тут. Нас просто не допустили до храму, влаштувавши там молитовне стояння. Ну, одним словом, були використані всі ті самі методами, якими завжди послуговується Москва. Людей накрутили, людей вивели. Дуже добре, що тих людей було декілька десятків всього-навсього, що це абсолютно не представництво Лохвицької громади. І нам довелося, так як це роблять всі громади, які здійснюють цей нелегкий шлях переходу, здійснити наступний крок. Ми звернулися до поліції про те, що нас було не допущено до роботи, ревізійну комісію, до роботи інвентаризації майна в Благовіщенському храмі. І тепер наші наступні кроки, вони чисто в юридичній площині і не більше. Дайте прогноз, будь ласка, що буде далі? Росії на території України не буде ні в яких сферах життя. Інакше даремні всі ці жертви, інакше даремна вся наша боротьба. Тому далі, те, що стосується нас, ми знаємо, що ми свою справу до кінця доведемо, і тут буде єдина автокефальна українська церква, куди люди ходитимуть за духовною наснагою, за духовною підтримкою. І те, що буде далі по Україні, я, ясно, не ворожка, прогнозувати не можу, але я знаю, що однозначно влада прийме єдино правильне рішення, і церкви країни-агресора на 10-му році війни в Україні ніколи не буде більше. Так, пішов, є синхронізація. Віктор Іванович, ваш коментар стосовно подій, яка сьогодні відбулася. Сьогодні були дві громади, скажімо так, у вашому актовому залі, чи конференц-залі, як він вірно називається. І що відбулося, і прокоментуйте взагалі подію, цю ситуацію, що, на ваш погляд, яка вона? Ну, це була, можна сказати, друга частина зустрічі, яка перша відбулася в нас 17 серпня, і були домовленості про подальші дії, тому що міська рада сьогодні виступає, можна сказати, арбітром між двома отцями. Головна задача міської ради і мене особисто – це зберегти спокій і щоб не було протистояння. Для вас було неочікувано те, що відбулося сьогодні? Чи це було прогнозовано? Ну, для мене було це неочікувано. Тому що я мав розмови з обома сторонами і було досягнено певних домовленостей по питанню приміщення, по питанню інвентаризації майна. Це не була передача майна з однієї релігійної громади в цю другу. Воно залишається просто провести інвентаризацію, щоб зрозуміти, що на цій громадській організації. Всі члени згідно мого розпорядження повинні бути там за згодою, тому що це є члени релігійної громади. Все на цьому, тому що там працівників міської ради не було. Основне, що ми зробили, ми провели інвентаризацію майна, яке належить громаді, тобто музейні артефакти. Це там чотири хранительниці, п'ять книжок релігійних, ікона Миколи Чудотворця і там. По-моєму, це все. Спрогнозуйте, будь ласка, яка буде подальша дія, що буде відбуватися? Ну, на ваш погляд, не чисто як міського голови, а як людини, як ви думаєте, що відбуватиметься? Що сьогодні відбувається? Я думаю, що все рівно це передача собора, якщо не буде прийнято якихось радикальних змін
в нашій столиці, нашими депутатами, РНБО. Все рівно передача, тобто не передача, а заміна предстоятеля, вона відбулася. Просто це буде, я думаю, що слідуючий етап – це подача до суду і виконують ту роботу судові виконавці.